Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі новини на СТС. І з вами я, Дар'я Радченко, і ми з колегами вже готові розказати вам про головні події вівторка 22 грудня. Сьогодні у випуску. 132 кисневі апарати отримали 11 медичних закладів Сумщини. Це і концентратори з двома виходами для двох пацієнтів. Як працюватимуть садки, школи та університети у січні? Про режими і графіки роботи можна дізнатися на сайтах закладів загальної середньої освіти або інших закладах, як працюють заклади, або у органах управління освітою. У Сумах СБУ викрила незаконне використання бюджетних коштів. Наслідок таких дій територіальній громаді міста завдано збитків на суму майже 1 мільйон гривень. Через ускладнення COVID-19 за минулу добу на Сумщині померли 8 осіб. Із них 4 летальні випадки у Сумах. В області коронавірус підтвердили у 151 особи. За цей же час одужали 864 людини. З них понад 550 в обласному центрі. На другому та третьому місцях за кількістю тих, хто одужав, Сумський і Білопільський райони. Там хворобу подолали 69 та 64 хворих відповідно. Майже щодоби кількість тих, хто одужав від коронавірусу, перевищує кількість нововиявлених хворих. Така позитивна динаміка спостерігається протягом грудня на Сумщині. Однак існує велика ймовірність нових сплесків, до яких і продовжує готуватися система охорони здоров'я області. 22 грудня на Сумщину надійшли 132 нові кисневі концентратори, які розподілили між лікарнями області. Детальніше в сюжеті. 22 грудня на Сумщину прибули кисневі концентратори, які відправили до 11 медичних закладів області. На сьогодні в нашій лікарні 11 хворих на ковід. Ми отримали 5 кисневих концентраторів для потреби нашої лікарні. Дуже дякуємо за таку допомогу. Знадобляться вони й після пандемії. Кисневі концентратори рятуватимуть життя людям, які мають хронічні захворювання – дихання серцево-судинної системи. Це обладнання, так, воно придбане на боротьбу з ковід і ускладненнями, перш за все. Але щоб ми розуміли, що кисневі концентратори використовуються, вони необхідні при великій групі захворювань – серцево-судинних, дихальних захворюваннях хронічних дихальної системи і так далі. 132 концентратори придбані на суму 5 мільйонів 214 тисяч гривень. 16 із них надійшли в область безоплатно після того, як голова Сумської облдержадміністрації провів переговори з фірмою-постачальником. Ці концентратори забезпечують диханням одразу двох пацієнтів. 16 концентраторів нам власне фірма, в якої закупили, було подаровано. Це і концентратори з двома виходами для двох пацієнтів. Вважаю, що це позитивний крок, але це тільки початок. До кінця року ми плануємо довести кількість концентраторів на два виходи до 148 штук. Начальник управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації Сергій Бутенко зазначає, що найближчим часом на Сумщину мають прибути ще 40 концентраторів. Якщо говорити про наступний крок, це ще 40 концентраторів буде придбано. Вже договір вчора госпіталем заключений з організацією, яка їх привезе. І сьогодні-завтра ми очікуємо їх постачання. Це 40 концентраторів на 4 виходи, 160 ліжок ще будуть забезпечені киснем. На сьогодні понад 70% ліжкомість області забезпечені киснем. Проте активна підготовка резерву продовжується. На сьогодні із 1429 ліжок забезпечено 1121, вже це складає 78,5%. Якщо ці концентратори ми ще додаємо, то у нас забезпеченість буде під 100%. Але ми не виключаємо, що може бути ще одна хвиля COVID-19, і ми маємо бути до неї готовими. І тому, в принципі, ми будемо додавати кількість ліжок, ми маємо на базі обласної лікарні цей резерв. Нові концентратори вже відправились до лікарень області, аби рятувати життя. 52 апарати отримає Сумська обласна клінічна лікарня, по 15 апаратів отримають Глухівська міська та Шосткинська центральні лікарні, по 10 – Кролевецька та Конотопська ЦРЛ, і по 5 надійдуть до Білопільської, Охтирської, Роменської, Сумської ЦРЛ та до Тростянецької міської лікарні. Новини СТС.
Навчання під час локдауну з 8 по 24 січня в Україні прогнозують введення жорстких карантинних заходів. Обмеження вплинуть і на навчальний процес. Як у Сумській області працюватимуть заклади освіти під час канікул, в умовах карантину та локдауну – дивіться далі у сюжеті. Попри зменшення кількості хворих на коронавірус на Сумщині, статистика захворюваності серед учнів та вчителів зростає. Про це говорять в обласному департаменті освіти і науки. Якщо у нас, скажімо, 16-го числа у нас учнів було 0, а працівників захворіло 7, то на сьогоднішній день вже 13 захворіло учнів і 17 працівників закладів загальної середньої освіти. В дитячих садочках працівників захворіло на сьогоднішній день 11. Дітей 0. У зв'язку зі збільшенням кількості хворих та ймовірним впровадженням січневого локдауну, заклади освіти всіх рівнів у Сумській області вже спланували навчальні графіки роботи. Якщо ми будемо говорити про заклади дошкільної освіти, то постановою Кабінету міністрів нам дозволяється працювати, і заклади дошкільної освіти працюють в штатному режимі. У закладах загальної середньої освіти на цей період припадають канікули, календарні межі яких керівники кожної установи визначають самостійно. Зараз опрацьовані графіки роботи, і на сьогоднішній день можна сказати, що із 402 закладів освіти в 253 закладах будуть канікули проведені з 11 січня по 24 січня, коли діти вийдуть хто з 10 числа, хто з 14 числа. Тобто на сьогоднішній день такий графік роботи побудований. Заняття будуть відбуватися тільки в дистанційній формі навчання. Заклади позашкільної освіти також індивідуально визначатимуть графіки роботи та канікул. Заклади позашкільної освіти, у нас також є рекомендована листом Міністерства освіти навчання тільки в дистанційній формі навчання, і тому складені таким чином графіки, що навіть якщо виробниче навчання, то воно буде відбуватися в дистанційній формі. Тобто з 8 по 24 будуть проходити часткова канікули і часткове навчання в дистанційному режимі. Так само відбуватиметься навчання і в закладах вищої освіти. По закладам вищої освіти і закладам фахової вищої освіти також навчання буде перебувати або в дистанційній формі навчання, або в цей період будуть в інститутах навчально-наукових, на факультетах. Тобто кожна вчена рада приймає рішення, також можуть припасти канікулярний період. Інклюзивно-ресурсні центри за умови локдауну працюватимуть, але з деякими змінами. Заняття проводяться тільки індивідуально, тобто за тим розкладом, який визначений для роботи цього закладу, для цього фахівця і для цієї дитини. Тобто за попереднім записом індивідуальні заняття проводитись будуть. Тож заклади Сумщини врахували всі рекомендації Міністерства освіти і графіки роботи затвердили. Тобто про режими і графіки роботи можна дізнатися на сайтах закладів загальної середньої освіти або інших закладах, як працюють заклади, або у органах управління освітою. Стосовно новорічних заходів, то їх проводити дозволяють, але з певними обмеженнями. Можна проводити заходи тільки в межах одного класу, не більше 20 осіб, щоб було присутні, і без глядачів, тобто без батьків. В даному випадку, коли у нас цікавляться, чи можуть присутні бути батьки, то батьки не можуть присутні бути на цих заходах. Також вчителі разом з класом можуть відвідати новорічні вистави, дотримуючись всіх карантинних заходів. Ну, тут вже бере відповідальність на себе заклад, в якому проводяться ці вистави. Також в постанові чітко прописано, що можуть бути проведені такі вистави або інші заходи в закладах культури, але обов'язково з дотриманням, тобто через місце і півтора метри від одного сидячої особи. Водночас в департаменті освіти і науки закликають дотриматись карантинних обмежень незалежно від того, будуть вони посилюватися чи ні. Новини СТС. Зайвий мільйон. СБУ викрила схему незаконного використання бюджетних коштів під час реконструкції об'єкта інфраструктури в Сумах. За попередніми даними слідства, посадовці органу місцевого самоврядування спільно зі службовими особами підрядника використовували службове становище для одержання неправомірної вигоди. А саме, завищили обсяги та вартість виконаних робіт. Самі ж будівельні роботи виконувалися з порушенням вимог законодавства. За попередньою оцінкою, внаслідок таких дій, територіальній громаді міста завдано збитків на суму майже 1 мільйон гривень.
Обшук провели за місцями роботи та проживання фігурантів у Києві і Сумах. У разі доведення вини їм загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, а також штраф від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів. У Сумах нетверезий водій порушив ПДР та запропонував хабар патрульним. Проходити огляд на стан сп'яніння 49-річний чоловік категорично відмовився. Ба більше, під час складання протоколу патрульними водій захотів вирішити питання на місці та запропонував інспекторам гроші. Тепер тихенько, скільки? І все, мовчки, між нами. Ви мене доводите, я розчитую, і все, йде? Чесно, ми вкажемо. П'ятерка пойде, ні? П'ятерка. 5, щоб мені права на це саме, і вам нічого не портить. Ребята, 5 тисяч гривень. Патрульні кілька разів попередили чоловіка про кримінальну відповідальність за такі дії. Однак водій наполягав на своєму. Під час спілкування з керманичем транспортного засобу він запропонував нам неправомірну вигоду у розмірі 5 тисяч гривень. За фактом пропозиції неправомірної вигоди на місце події було викликано слідчу оперативну групу Сумського відділу поліції. 21 грудня у Глухові близько 11 ранку загорілося обійстя у приватному секторі. Вогонь спочатку охопив покрівлю житлового будинку, потім перекинувся на навіс, а також на господарчі споруди та гараж. Зрештою спалахнув і автомобіль ЗАЗ, який стояв у гаражі. Аби повністю ліквідувати вогонь, пожежникам знадобилося понад 2 години. Підвищать тарифи на воду. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила міськводоканалу нову вартість на водопостачання та водовідведення. Плата за скоригованими тарифами буде нараховуватися з 1 січня 2021 року. Будуть діяти тарифи водопостачання 13,752, а централізоване водовідведення 13,368. Разом це метр кубічний вода, кубічний вода плюс разом стоки 27 гривень 12 копійок. Наразі тариф на централізоване водопостачання становить 11 гривень 97 копійок за кубічний метр, а на водовідведення – 12 гривень 27 копійок. Разом це 24 гривні 24 копійки. Нагадаємо, востаннє тарифи на послуги підвищували у лютому 2020 року. Це вся інформація на сьогодні. Щоб завжди бути в курсі подій, залишайтеся з телеканалом СТС. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте.